Через обстріли у Дніпрі обмежували роботу залізничного вокзалу, адже окупанти били, зокрема, по об'єктах «Укрзалізниці». У результаті атаки є загиблі і постраждалі працівники компанії. Про наслідки обстрілу залізничної інфраструктури ми розпитаємо Вадима Бусурулова, начальника вокзалу станції Дніпро. Пане Вадиме, я вас вітаю в ефірі. Пане Вадиме, ви мене чуєте? Так, чую вас, чую. Тепер ми вас чуємо. Отже, розкажіть, будь ласка, насамперед, в якому стані зараз травмовані працівники залізниці? Скільки загалом станом на зараз людей ушпиталено? На сьогоднішній день 7 залізничників ушпиталено, на жаль, 1 людина загинула. Зараз всім їм надається допомога кваліфікована в медичних закладах. Крім того, ними опікується наш залізничний фонд спеціальний «Укрзалізниця», який називається «Залізна родина». І кожен, хто може долучитися до допомоги, має таку змогу. А чи вдалося зараз відновити повноцінну роботу залізничного вокзалу в Дніпрі? Відомо, що його зупиняли, його роботу. Чи всі рейси зараз курсують за графіком? Так, нам вдалося швидко відновити роботу вокзалу станції Дніпроголовний та вокзалу Синельникове, який теж також постраждав від обстрілів. Завдяки тому, що всі громадяни, і пасажири, і працівники перебували в укриттях, ніхто не постраждав. На сьогоднішній день вже вдалося замінити близько 50 віконних отворів різного ступеня складності. І рух поїздів вже відновлено. До вчорашньої ночі поїзди надолужували відставання. Зараз рух здійснюється за графіком. І відновлено також роботу електротранспорту. Угу. Ми знаємо, що напередодні не всі пасажири змогли потрапити на потяги через обстріли. Це зрозуміло, власне. Як діяти, розкажіть, у таких випадках? Чи можна в цьому разі, наприклад, розраховувати на безплатну заміну або повернення квитка? В таких випадках, якщо відбувається запізнення пасажира на поїзд, кожен може звернутися до працівників залізниці, чергових по вокзалу в першу чергу, або інших працівників. Також можна звернутися на гарячу лінію «Укрзалізниці». При цьому заміна квитків є не обов'язковою. Ми надамо допомогу у відправленні пасажирів найближчими рейсами. А переоформлення може не знадобитися в такому випадку. Тому кожен має таку змогу, і ми виконаємо всі потреби пасажирів в рейсі. Я вам дякую за цю інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Вадим Бусурулов, начальник вокзалу станції Дніпро.